Всім привіт! Секретар Ради безпеки Росії Микола Патрушев заявив, що у США і Англії є підрозділи спеціального призначення для здійснення диверсій подібних тим, що були влаштовані на газопроводах «Північний потік» і «Північний потік-2» влітку минулого року. Про це він сказав в інтерв'ю газеті «Аргументи і факти». За словами Патрушева, інші держави, члени НАТО, також використовують бойових плавців для виконання диверсій, але тільки зі схвалення і підтримки країни, що диктує основний порядок, в Північно-Атлантичному альянсі. Раніше газета The New York Times заявила, що нові розвіддані США вказують на причетність проукраїнського угруповання до підриву російських газопроводів. Надалі прес-секретар президента Росії Дмитро Песков підкреслив, що в Москві не вірять публікаціям, що за терактом на Північних потоках може стояти проукраїнське угруповання, ніяк не пов'язане зі спецслужбами. За його словами, подібна операція під силу тільки добре навченим державним структурам. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім поки!